Проведення виборів на тимчасово непідконтрольній Україні території може стати ключовим у досягненні миру на сході країни. Але спочатку на окупованій частині Донбасу мають запрацювати українські суди, держадміністрації та правоохоронні органи. Так вважають політологи, історики та громадські діячі, які зібрались обговорити цю проблему на круглому столі. Мы со своей стороны предлагаем отказаться от нормандского формата и войти в Будапештский формат взаимоотношений, пригласить в этот формат такие страны, как Великобритания и Соединенные Штаты Америки, которые в том числе в свое время были гарантами независимости и территориальной целостности нашего государства. Задаємо лише другу Мінську угоду. Там ключовий маркер, от особливо для мене, наприклад, він загнаний на останній пункт, на останній рядочок, тобто повернення України на кордони свої. З цього треба починати. А потім вже говорити про якісь там вибори, про ті закони. Ці пропозиції направлять до Офісу президента та Верховної Ради.